цього проєкту. Це є відкриття мікроцентрів по всіх областях України. Тобто, дивіться, ми знаходимо в Фейсбуці, коротше, людей, які є, наприклад, в місті Суми. Вони знаходять там 4-5 людей, і інформація активістів, яким це цікаво, які не є ні програмістами, ні дизайнерами. Їхня задача просто зв'язатися за допомогою певних документів, що ми надамо. Тобто є відкрите провадження, що ми маємо право запрошувати всю інформацію в міліції. Тобто ми даємо їм, як це сказати, вони просто звертаються до поліції. Там, извините, там уже все починається, пожалуйста, проходите в зал. У вас на слишком хотя бы 3 хвилинки? Нет, уже. А одна? Сейчас приедет, если ну, у вас вообще ничего не пустят, да? Если вы хотите рядом с премьером, значит, нам надо заходить. А может, мы хотим, чтобы он рядом с нас постоял? Да, и наоборот тоже. Если вы хотите, чтобы он рядом с вами, а он... Футболочки, у кого есть, одевайте. Как это говорится? Якщо куля в лоб, то...